У Івано-Франківську відбулось 45-те засідання інтелектуально-філософського клубу «Вершини». Тема обговорення – мотиви активної благодійності. Дійсний гуманізм чи вдавана доброчесність? Після невеликої перерви учасники вершин знову зустрілися. Цього разу обговорювали, як завжди, важливу тему – благодійності. На зустріч запросили всіх тих, хто має безпосереднє відношення до цих процесів на Прикарпатті. Недавно був День благодійності, а скоро буде Свято Миколая, і ми хотіли саме в цей тиждень поговорити про це, але хотіли би, щоб День благодійності був кожен день. Ми допомагаємо і онкохворим дітям, є постійні допомоги, є постійні благодійники, які допомагають, можливо, хтось більше, хтось менше, але є люди, які роблять добро постійно. Допомога людям, яким це потрібно – прямий обов'язок як держави, так і благодійних фондів. Щороку ця необхідність допомоги зростає. Та яку ж роль відіграє благодійність для мешканців Івано-Франківщини? Держава дбає про людей, щоб вони були соціально захищені, але дуже важлива роль у цьому є різних благодійних організацій, релігійних організацій. В питаннях допомоги, благодійності велику роль відіграє церква. Церква – це такий важливий соціальний партнер держави. В основі держави – захист своїх громадян. Тому такі обговорення є також дуже важливими, наголосили учасники вершин.